простирадлами та дитячими іграшками, облитими червоною фарбою. У Тернополі знову протестують біля Кафедрального собору Української православної церкви Московського патріархату. Майже півтонни російських книжок зібрали в обласній науковій бібліотеці. Їх здали на макулатуру. Тернопільський майстер виготовив панно із зображенням розстріляного Олександра Мацієвського. Учасники протесту встелили дорогу перед Кафедральним собором віри, надії, любові та матері Софії Української православної церкви Московського патріархату простирадлами та дитячими іграшками у червоній фарбі. Іграшки означають іграшки загиблих дітей, які полягли в цій війні від російської агресії. Не всі люди, які туди ходять, насправді розуміють, що вони роблять і що це. Тому для них ми зробили такий перформанс для тих людей, які ще можуть щось думати. Щоб зайти до храму, парафіяни Московського патріархату повинні пройти по простирадлах. Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Слава Україні! Протестувальники скандували гасла та співали українські пісні. Сьогодні наш основний спіч буде лунати до прихожан, до вірян цієї церкви, для того, щоб вони задумались і перейшли все-таки під порядкування православної церкви України. Долучилася до протесту тернополянка Ольга Данченко. Жінка каже, серед їхніх вимог – припинення права користування земельною ділянкою, де знаходиться собор і адміністративна будівля Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Основна наша ціль, щоб прихожани і віряни цієї церкви зрозуміли. Тому що, на жаль, сьогодні люди не розуміють про те, що вони моляться за війну, що вони підтримують цю війну. Мій чоловік воює, так, Улянин брат воює. Я думаю, що багато хто з вас тут має рідних і близьких на війні. Я вже, в мене вже понад десятки моїх друзів, яких ми поховали, на жаль. І ці люди продовжують молитися тут за війну. І ми вже маємо і юридичну підтримку, і підтримку міської ради, і підтримку Української церкви. Тому це все просто процес, який ми вже запустили, який просто повинен пройти певний шлях і певний час і в правовому полі, і в цивільному полі. Представники Української православної церкви Московського патріархату коментувати акцію відмовилися. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Це от приїжджає машина, забирають макулатуру, зважують її на використані кошти. Ми хочемо купити нову україномовну сучасну літературу. Працівники обласної наукової бібліотеки допомагають завантажити автомобіль макулатурою. Це російські книжки, які впродовж 2 місяців приносили в бібліотеку учасники акції «Інтелект переможе війну». Її мета – позбутися російської літератури, натомість придбати українську, каже бібліотекарка Наталія Масловська. Російське, старе, російськомовні, такі журнали, газети, такі дуже-дуже старенькі, неактуальна російська література. Про Петра І багато було, про Катерину ІІ ми мали книги. З російськомовною літературою розлучалися з радістю. Акція тривала від 14 лютого 2023 року. Приносили і держслужбовці, і викладачі, студенти, учні, батьки, всі-всі-всі, хто читав десь нашу рекламу, всі з радістю розлучалися з російськомовною літературою старою, з радістю чистили свої горища. Макулатуру зважили, загалом вдалося зібрати майже півтонни російських книжок. За них отримали 2365 гривень. З цією сумою працівниці обласної бібліотеки пішли в одну з книгарень Тернополя, щоб придбати нові книжки. Це беремо точно. За час війни нові книжки в бібліотеку не надходили, каже завідувачка відділу міського абонементу обласної бібліотеки Віра Горошок. За її словами, про нову літературу люди запитують часто, тому склали список книжок, якими цікавляться читачі. Ми придбали 6 отаких чудернацьких книжки. Так, це є бібліотекарка з Аушвіцу, про яку дуже питають, особливо молоді люди. Це є Василь Шкляр «Спів Божої пташки», також запитувана книжка. Наступна книжечка – це є «Котик-півник Шавка». Це про те, що у нас були, це про Ірпінь, про Бороянку, про це все жахіття, верніше, яке відбувалося в Україні. І Володимир Лис, також відомий автор, Володимир Лис. От книжка називається «Вифлеєм». Також запитувана, на превеликий жаль, не отримували таких книжок.
придбали. Тепер ці книжки можна взяти у відділі міського абонементу. Віра Горошок каже, російську літературу можна і далі приносити в бібліотеку, акцію вирішили зробити постійною. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Тут ми бачимо, козак шаблею вбиває руського медведя, зетка. Тут ми бачимо, орел у вигляді тризуба роздирає руського двоголового непонятного чого. Тут у нас мрія. Мрія ніколи не вмирає, і ми впевнені, що вона буде відновлена, буде нова мрія, ще краща. Тернопільський майстер Ігор Хома показує свої дерев'яні вироби. Один з останніх – незавершене панно із зображенням розстріляного російськими військовими українського героя, останніми словами якого були «Слава Україні». Для мене це дуже особлива картина, і, якщо чесно, сльози на очах були, коли ми її робили. Майстер розповідає, усього виготовив близько півсотні панно. Робити їх йому допомагають двоє друзів. На виготовлення одного, каже, потрібно 3 дні. Заготовочки всі йдуть в сушку. Вони йдуть всі в сушку. Сутку треба сушити їх, а вже після сушки тоді вони йдуть в майстерню. І вже шліфовка. Спочатку все шліфується, доходиться майже до чистого полотна. Гладенько, щоб не було шорщаве, щоб художник міг гарно, спокійно все намалювати. Малюнок на дереві випалюють, а тоді знову шліфують, каже Ігор Хома. Шістнадцять виробів Ігоря Хоми покажуть на благодійній виставці у Польщі. Під час заходу збиратимуть кошти для ЗСУ, каже чоловік. Половину з виручених з продажу панно коштів перекажуть на потреби військових на передовій. Решта – на оплату роботи його команди, каже Ігор Хома. Це все робиться тільки для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Ми надіємося, що ми її продамо і купимо хлопцям як мінімум пару тепловізорів. Бо запитів у нас дуже багато, на жаль, можливостей немає таких, щоб їх всі задовольнити. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Підприємець Роман Погайдак понад 10 років займається меблевим бізнесом. Каже, у перші дні повномасштабного вторгнення виробництво зупинили. Ми мали їхати на монтаж, бус був повністю загружений меблями, і тут хлопці кажуть, слухай, ми не їдемо через те, що Київ бомблять. Розпач, не знаю, що робити, як працювати, як бути далі. Тому перший раз в житті такі моменти. Я зібрав колектив, постарався якось їх підбадьорити. Роман Погайдак розповідає, через кілька днів роботу відновили, аби зберегти колектив. Каже, на підприємстві зайнялися виготовленням меблів для переселенців. У 2022 році змайстрували понад 5 тисяч ліжок. Цей станок ми придбали для того, щоб робити меблі так званого соціального спрямування. Це є присадочний станок, ми на ньому робимо операції, засверлюємо отвори. Це для того, щоб збільшити швидкість проходження виробу під час виготовлення його. Тому за одиницю часу, скажімо, ми робимо більшу кількість виробів. Почали ми робити зразу після розпочатку воєнних дій. Багато людей переїжджало на захід країни. І ті люди повинні десь були ночувати. І до нас звернулися організації зі своєю потребою. Була велика кількість свого власного матеріалу, а також долучилися підприємці міста, які допомогли фурнітурою. Ми почали робити спочатку свого матеріалу такого характеру меблів. Тобто це були ліжка, тумби, шафи. Найбільше труднощів завдали вимкнення електрики через російські обстріли, каже Роман Погайдак. Розповідає, у цей період не лише зросли витрати на виробництво, а й поменшало замовлень. Працювали дуже важко, тому що електроенергії подавалися там 2-3 години в день, і крім того, ще й невчасно подавалися. У нас станки, вони вимагають 3 фази. А з огляду на те, що для забезпечення 3 фаз потрібно великий генератор, а в нас був тільки маленький генератор, то ми включали тільки найнеобхідніші речі, тому доводилося робити такий тип графіку для того, щоб хлопці виходили на роботу тільки тоді, коли є так звана державна енергія, тому що своєї не вистачало.
Попри війну, меблевий бізнес вдалося зберегти і розвинути, каже Роман Погайдак. Тоді підприємство переїхало в нове приміщення, а до колективу приєдналися двоє переселенців з Харкова та Дніпра. Переїхали от в це приміщення, ми його зараз облаштовуємо. Ще не до кінця, дуже багато є що робити. Тим не менше, бачимо так зване світло в кінці тунелю, ми маємо чіткий план дії. От і найголовніше, це ми зберегли колектив. Не станки роблять вироби, а роблять люди, які працюють за цими станками. Завдяки Богу, Збройним силам України ми пережили цей 22-й важкий рік і сподіваємося на перемогу в 23-му. Роман Погайдак розповідає, завдяки гранту від держави оновили обладнання та модернізували виробництво. Нам, підприємцям, говорити про важкість, мабуть, що не варто чи не доводиться, оскільки хлопці, які зараз на передовій, будуть дивитися на нас, ну і там посміхатися в тих умовах, які вони є, і в тих умовах, які ми. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Перед початком матчу першого туру чемпіонської групи серед команд першої ліги чемпіонату України з футболу гравці Тернопільської Неви і Черкаського ЛНЗ виконали гімн України. Далі розгорнули банер з надписом «Дякуємо ЗСУ». Після хвилини мовчання почався матч. З перших хвилин зустрічі гравці тернопільської команди намагалися забити. Їм це не вдалося. На 19-й хвилині гол у ворота Неви забив черкащанин Назар Нич. На перерву команди пішли з мінімальною перевагою гостей 0-1. У другому таймі на 75-й хвилині після розіграшу кутового у ворота Неви забив Максим Лопирьонок. І на останній 90-й хвилині основного часу м'яч у власні ворота головою спрямував гравець черкаської команди Олег Синьогуб. Під час доданих до основного часу 4 хвилин футболісти тернопільської Неви зрівняти рахунок не змогли. У підсумку 1-2 на користь команди ЛНЗ. Головний тренер футбольного клубу з Черкас Олександр Ковпак гру прокоментував так. Ми дуже-дуже налаштовувалися на цю гру і ми розуміли, що перші ігри ці весняні, вони переходять, знаєте, в таке русло, що тут мало конструктивної, можливо, якоїсь там цікавої гри. І сьогодні ця гра показала, що сьогодні було дуже багато боротьби, команди не хотіли один одному уступати і це було видно. Жовті картки, садини, там кров на ногах у пацанів. Але сьогодні я рахую, що ми заслуговано виграли, створили більше моментів для взяття воріт. Під час гри виконувач обов'язків головного тренера тернопільської Неви Сергій Задорожний провів 5 замін. Вплинути на результат гри вони не змогли. Звісно, ми хотіли перемогти. Важка гра, гарний суперник, але не хотілося, чесно кажучи, після фінального свістка програвати, тому що свій стадіон, тернопільська публіка, тому хотілося їх порадувати. Ми, в принципі, я казав, що ми мали б не втрачати очок. Але сталося так, як сталося. Ще раз кажу, у нас там є кадрові деякі питання, тому програли 2-1, да. Ще раз кажу, гарний суперник, але хотілося виграти. Вони нам не дозволили це зробити. Ще раз кажу, у нас бажання було через край, в принципі, все хотілося б, щоб все виходило, але не вийшло. Зараз Нива на передостанньому 7-му місці у турнірній таблиці. У команди з Тернополя 3 очки. Наступний матч Нива зіграє на виїзді з лідером чемпіонської групи київською командою «Оболонь». Гра запланована на 15 квітня, розповів Сергій Задорожний. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.